2021 рік був роком підтримки і розвитку медицини, говорить міський голова Сум. На ремонти закладів охорони здоров'я, закупівлю нового обладнання і медикаментів виділили 250 мільйонів гривень. За результатом минулого року було оновлено гінекологічне відділення міського пологового будинку. Центральна міська лікарня стала опорною, а лікарня Святого Пантелеймона перейшла до комунальної власності сумської громади. Сучасне відділення екстреної медичної допомоги, лор-відділення, мобільна паліативна допомога, неврологічне відділення, реабілітація – це все досягнення 2021 року, коли було складно, був коронавірус, але ми все одно думали про розвиток. Для міських лікарень придбали комп'ютерні томографи та інше дороговартісне медичне обладнання. У 2022 році бюджет на медицину довелося скоротити. Він склав 55 мільйонів гривень. Проте наявність укладених пакетів із Національною службою здоров'я дозволила медичним закладам отримати фінансування із державного бюджету – 785 мільйонів гривень. Вони за ці кошти закуповували і обладнання, і надавали послуги. Залишилося всі в місті 24, 25, 26. Кожного бачив, до кожного звертався. І коли поранені, поранених привозили в лікарню, все було готове. Було все, всі можливості, були ліки, було все. 1 мільярд 255 мільйонів у 2021 році отримала галузь освіти. У школах проводили ремонти харчоблоків і забезпечували їх новим технологічним обладнанням. У 2022 році через повномасштабну війну пріоритетним напрямком стало забезпечення закладів освіти захисними спорудами. На ці потреби обстеження, проєктування і будівництво спрямували 32 мільйони гривень. Те, що вимагає сьогодні час для того, щоб наші діти якомога скоріше пішли повністю не по змішаній системі, а повністю в школу і могли навчатися вже нормально, ми повинні забезпечити їх умовами. І зараз ми цим займаємося. Кошти спрямовувалися і на обстеження та ремонт укриттів у житловому фонді. На 2023 рік на ці заходи запланували 50 мільйонів гривень. В наступному році ми запланували, це точно я пам'ятаю, по-моєму, більше 50 мільйонів на захисні споруди. Друзі, це дійсність наша, це наше життя. Ми всі будемо жити вже не один, я думаю, рік. Будемо будувати підземні паркінги, щоб вони у нас слугували для захисними спорудами. На ремонт захисних споруд, а також відбудову житла сумчан, яке постраждало внаслідок авіаударів та обстрілів, в цілому було виділено 30 мільйонів гривень. Росіяни зруйнували або пошкодили 156 будинків сумчан. Друзі, 21 людина загинула на Роменській, 2 людини загинула на Веретенівці. Постраждали вулицями, будинків не було, вулицями. Але все ж таки ми прийняли рішення на компенсацію, на виділення коштів ті, хто швидко сам відремонтував своє житло. У 2021 році на підтримку інфраструктурних проєктів витратили понад 600 мільйонів гривень, ще 114 – на громадський транспорт. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк, новини СТС.